ми зробили гімн для футбольних вболівальників. І зробили це тому, що ми дуже любимо, як працює президент цього клубу, як він розвиває цю футбольну культуру саме тут, на Львівщині, який клуб він побудував, скільки він втрачає сил, як він любить це, ми це знаємо. І вирішили зробити йому приємно, подарувати гімн для вболівальників. Ми не очікували, що він буде офіційним гімном. Ми просто подзвонили і сказали: Григорій Петрович, ми зробили вам приємне, написали, ось подарунок від нас. Рух! Рух! Ми не конкуруємо з гімном країни. Це саме для вболівальників пісня. Ми використовували всі слогани, які є в брендбуці клубу «Рух». «Буде бій», «Рух», «Захід за нами». Ось, навіть там є така фраза «Гейсу коли», «Зараз або ніколи». І насправді сьогодні ми, коли приїхали на цей стадіон, ну, це неймовірна арена, вона справді європейська, вона має магію свою. І сьогодні дуже цікавий день, тому що це львівське дербі. Два львівські клуби один з одним змагаються, і це дуже, ну, я хвилювався, ніби виступаю перший раз на сцені. Це дуже було зворушливо, тим більше, що цей день сьогодні ще ми вшанували наших військових, які загинули, і захищаючи Україну, і це було надважливе завдання вийти і виступити, дядя Вадя з цим. Ну, він неймовірний співак і зробив це фантастично цікаво. Ну, а я відчув саме львівський смак футбольного протистояння. Я вболівальник футболу, я вболівальник наших українських команд. Сьогодні є дербі, це дуже принциповий матч, і я дуже пишаюся, що я присутній на цьому матчі, я пишаюся, що я цей гімн виконую. Львів-арена – це серце нашої країни. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні день футболу – це свято життя, і я дуже пишаюся, що я… Я вийшов на центр поля, це дуже, ну, мені це дуже приємно. У Львові, я на львівському дербі, посередині поля, виконує символічний удар. Я підійшов до судді, я спортсмен, і сказав: суддя, є свисток? Він сказав: да, десь був. Я говорю: так свисни мені, щоб було цікавіше. Він засвистів, і я вдарив по м'ячу. І, ну, це неймовірно, тут треба пережити це, треба бути, хоч раз в житті, я всім бажаю пережити це. Твоєї напруги вибиває всі пробки, коли ти всередині гри. Фавбет.